Доброго дня усім! З вами Іван Нацокін, і сьогодні я розкажу вам про онлайн-ресурс Mandalator, за допомогою якого ви зможете створювати свої власні особисті візерунки. Отже, давайте розпочинати. Спочатку зверну вашу увагу на інтерфейс. Ми його трішки розберемо. Як ви бачите, він тільки на англійській мові. Тому спочатку просто розберемо інтерфейс. Отже, грід – це сітка. Ви можете як включити її, як виключити. Lazy Mouse. Як ви бачите, в мене стоїть цей показник на 1. І він показує, на якій відстані від цього чорного хрестика ви будете починати малювати свій візерунок. Отже, якщо ми змінимо, наприклад, на 50, то ми бачимо, що точка починає рухатися за хрестиком і починає рухатися на деякій відстані. Ось. Але якщо ми знову ставимо 1, то все стане як було. Можна змінювати колір, який забажаєте. Строк – це жирність лінії, яку ви збираєтесь проводити. От 10. Бекграунд – це фон. Symmetry – це симетрія, наскільки ділянок розповсюджується повторення вашого ескізу. Отже, давайте 15. Або можна зробити 3. Ось так от. Spectacular symmetry включає або виключає зеркальне повторення малюнка. Чи щось тут малювали. А так він повністю у зеркальному вигляді відображує наш малюнок. І size – це розмір. Розмір може бути будь-який. Давайте зробимо 1000. Ось так ось. Ну і давайте щось намалюємо. Щось дивне ми намалювали. І ось так от ми можемо подивитися наш малюнок і завантажити його у форматі PNG. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і до побачення.